Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Темея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавши, що то Ісус Назарету, закричав він, кажучи, «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» Багато хто сварив його, що мовчав, то він кричав ще більше, «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус спинився і каже, «Покличте його!» Кличуть отже сліпого і говорять до нього, «Бадьорися, устань, він кличе тебе!» Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, вернувшись до нього, і каже, «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий йому каже, «Учителю, мій, щоб я прозрів!» Сказав Ісус до нього, «Іди, віра твоя спасла тебе!» І негайно прозрів той і пішов дорогою за ним. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сину Давидів, змилуйся наді мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо. В Старому Завіті ми знаємо, що Єрихон був взятий, стіни повалені тим, що люди ходили, вибраний народ кругом, співали, молилися, прославляли Бога. Від цього стіни Єрихону впали, він став доступним. Бог подарував людям місто. Сьогодні ми чуємо, як біля Єрихону, з виходу з міста, сидить син Темея Бартимей, який є сліпий. Який є сліпий і сидить край дороги. Сидіти край дороги – це означає бути на обочині. Бути на обочині життя – це коли тебе ніхто не поважає, коли про тебе забули. Бо чого сидіти край дороги? Бажаємо, брати, щоб хтось щось допоміг, щоб хтось звернув увагу. І тут Бартимей чує, що йде Ісус. Іде Ісус, і він починає кричати. Він починає кричати, до нього підходять і роблять зауваження. «Та чого ж ти кричиш? Та не кричи, то Ісус, Господь. Чого ти кричиш? Мовчи, дай йому спокійно пройти, люди його потребують». Але Бартимей не зупиняється. Він починає ще більше кричати на ці зауваження. «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Ісус підходить до нього. Каже, що ти хочеш, щоб я тобі зробив, щоб я прозрів? Іди, віра твоя спасла тебе. І тут стіни сліпоти впали. Бартимей зустрів Ісуса. Найбільший подарунок у своєму житті. Він його побачив, він його зрозумів. І він пішов, славлячи Бога, розповідаючи те, що сталося йому. Гріх це є також духовна сліпота. І деколи гріх так затьмарює наш розум, наше серце, наші думки, що ми можемо навіть не усвідомлювати, що ми перебуваємо у гріхі. Однак, що робити в такій ситуації? Маємо цю молитву Бартимея. «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Саме ця молитва, вона пробиває ці стіни. Стіни тоді падають, і людина пізнає, що без Бога вона є ніщо, що вона перебуває в гріхі. Тоді віра приводить до покаяння. Людина навертається. І вчора ми мали в монастирі, в Ричмонді, сестер, ми співали Ісусову молитву, молилися. І саме Ісусова молитва, «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного», вона бере початок від слів Артемея. «Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене». Коли ми маємо молитися цю молитву, постійно молитися. Немає такого, щоб можна було сказати, тоді не молися, а тоді молися. Постійно. О, коли ми молимося, ми тоді зустрічаємося з Богом. Ми тоді перебуваємо в присутності Божій. Тоді Бог торкається нашого серця. Тоді наші думки стають ясними. Тоді наше серце наповняється миром, спокоєм, радістю, любов'ю. І ми отримуємо найбільший подарунок Ісуса в нашому житті. Отож, молімося, щоб стіни гріха впали в нашому житті, і що ми побачили Ісуса. Амінь. Христос рождається.